було дуже важко із постраждалими, яких екстрено треба було просто рятувати. Тут мова вже була виключно про життя. Мова йде про домашнє насильство, випадків якого на Чернігівщині побільшало. Ми екстрено втручаємося в ситуації насильства, а потім постраждалих потрібно кудись передавати. І я дуже дякую колегам за те, що вони завжди готові прийняти неймовірно велику кількість постраждалих, тому що вони збільшуються щомісяця. Якщо говорити про діяльність мобільної бригади соціально-психологічної допомоги, то це така собі швидка допомога для постраждалих від домашнього та гендерно зумовленого насильства. У разі домашнього насильства людям можуть надати допомогу мобільні бригади. Потерпілим пропонують прихисток у спеціалізованих закладах. За підтримки обласної військової адміністрації, з травня місяця цього року працює денний центр соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі, який є спеціалізованою службою підтримки осіб, які постраждали від всіх форм насильства. Про можливості допомоги постраждалим нагадали фахівці соцслужб та поліції на брифінгу за підсумками інформаційної акції «16 днів проти насильства». В області працює 40 спеціалізованих служб підтримки осіб, які зазнали певного виду насильства. З них 22 денних центри соціально-психологічної допомоги, 4 спеціалізовані служби первинного соціально-психологічного консультування для осіб, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Працює в нас в області 34 мобільні бригади, які за 11 місяців здійснили більше 2000 виїздів відповідно по напрямку профілактики домашнього насильства, насильства за ознакою статі. До кінця року в громадах області запрацюють ще 2 соціально-психологічних консультації. В цьому році за рахунок субвенції, яка була надана області на створення відповідних служб, 2 спеціалізовані служби первинного соціально-психологічного консультування будуть відкриті до кінця року відповідно в місті Борзна та місті Сосниця. До поліції повідомлень про домашнє насильство в області надійшло цього року вдвічі більше, ніж у 2021 році. Наразі в нас протягом 2023 року надійшло 110 205 повідомлень про вчинення домашнього насильства. І якщо порівнювати ці цифри з аналогічним періодом 2021 року, то ця цифра зросла майже на 5 тисяч. Це може говорити про те, що наше суспільство, люди перестають толерувати цей негативний прояв, як домашнє насильство, і починають повідомляти. Вони стають інформованішими, вони знають, якими правами можуть скористатися. Спеціалісти закликають людей не терпіти проявів насильства, а постраждалим надають допомогу в профільних закладах. При денному центрі працює кризова кімната на 7 ліжко-місць, де потенційно можна розмістити з маленькими дітьми і 10 осіб, яка забезпечує безпечне цілодобове проживання від 10 максимум до 20 діб постраждалих, в якій створені всі сучасні комфортні умови затишні для процесу соціально-психологічної інтеграції постраждалих осіб. Якщо для реалізації плану заходів по усуненню обставин, що спричинили випадок насильства в сім'ї, потрібно більше часу, то ми пропонуємо переведення такої особи до Чернігівського обласного центру соціально-психологічної допомоги, де вже комплексно питання будуть вирішувати спеціалістами до 90 діб. В денному центрі працюють 3 спеціалісти – це психолог, соціальний працівник та юрисконсульт. За докладнішою інформацією звертайтеся до соціальних служб, органів влади та правоохоронців.